День смугастого Юпітера. Мої найкращі вітання. Сьогодні у нас день жаби. Тобто, що б ми не зробили, все ніби погрузне в трясину. Так що ніяких сьогодні нових справ. Сьогодні інтуїтивний день, так що можна ворожити. Сьогодні у нас бажання виникає похвалити своїми досягненнями, своїх діток. Зупиніться вчасно, бо можуть вам позаздрити. А ми знаємо, що заздрість буває чорною. Сьогодні гарний оберіг – це жадеїд. Це нефрит, але він прозорий, а його вищий сорт імперіал цінується як смарагди. І він як амулет уже слугує більше 6000 років. Також сьогодні дуже добре до наших напоїв додати ще такий оберіг, як жасмин. Він надає нам оптимізму. Місяць війшов новий знак зодіаку. Це рибки, останній 12-й знак. Рибки – це богиня краси Афродіта, яка разом з своїм сином Еротом кинулась в річку Еридан, коли їх переслідувало страховисько Тіфон. Рибки, вони такі добрі, милосердні, такі співчутливі, вони вірять, все чудесне, все добре, і їм хочеться творити якісь гарні, добрі справи. У них з'являються релігійні почуття, так що добре при можливості відвідати храм або хоча б віртуально подивитися службу по телебаченню. Сьогодні у нас дуже вразливі наші ніжки, так що взуваємо комфортне взуття, навіть в домашніх умовах. І наш організм потребує чогось смачненького, вуглеводів, солоденького. Не забуваємо про мед, такий надзвичайно корисний, як казав Гіппократ. Ми повинні їсти те, що слугує нам ліками, а ліки, щоб були нашою їжею. Сьогодні день собора Архангела Гавриїла. Кажуть, до благовіщення не можна землю чіпати, а сьогодні ми вже можемо щось копати, щось садити, висаджувати навіть розсаду, але ні в якому разі нікому не позичати насіння, поки ви самі не обсадились. Ну і ні в якому разі нікому не повідомляти, що ви їдете чи на вашу дачну діляночку, чи ви йдете на вашу присадибну ділянку, бо буде багато. Багато пустоцвіту. Поспішаймо творити добро, тому що життя таке коротке, і нехай творіння добра нам посприяє розташування небесних світил.